Я купив абсолютно все розливне пиво, аж 15 сортів, які продаються в магазинах «Море пива». Всім привіт, канал «Два слова», і сьогодні у нас пивний марафон. Можна так це назвати. «Море пива», «Море пива», «Хоп-хей», «Бергіки», «Відійдіть від екранів». Сьогодні в нас буде дуже багато, мені здається, схожого, але і цікавого, але може і не цікавого пива від фанатика, від FDB, тут і Умань пиво, і що тут, чи і Карлсберг є. Коротше, зайшов я на сайт «Море пива», і в мене сталася така думка, що а мабуть же людям цікаво, що саме можна брати в «Море пиво», що саме не варто брати в «Море пиво», що смачно, що не смачно, що в цілому там йде по варіантам пива. Тому що я думаю, ну люди навряд чи куштували прям всі крани, що там є. А там є 15, ну зазвичай, 15 кранів йдуть пива, лимонад, вино і плюс 3 крани ось цього сидру. Так от, я зайшов на сайт, подивився і думаю, так а чо ні? Можна відзняти це відео. Ой, 15 сортів. Я сподіваюся, буду потрошки наливати, тому що це дуже-дуже-дуже довго може бути. І на 15-му я можу бути вже в такому дуже, знаєте, веселенькому стані, тому заздалегідь вибачте. Що ще я хочу сказати? Я замовляв на сайті по типу передзамовлення, замовив. Приїжджаю в магазин забирати, замовлення готове, воно вже стоїть. Мені здається, знаєте, думка людини, котра отримала це замовлення, думка продавця, була такою, що він що? Що за прикол? Хто це знущається? Що? Кожен кран по 0,5? Було б по 0,3, я б по 0,3 взяв, але, на жаль, немає. От, я приїхав швидко, так, без черги видають, але обслуговування було російською, російською. Отак от. Так що, якщо «Море пиво» ви це дивитесь, то є в вас такі нюанси ще. Так, що про «Море пиво» ми знаємо? Мережа, котра відкрилась в Дніпрі 2009 році. В 2009 році стартанула вона. А зараз, судячи по інформації з сайту, близько 30 міст, близько 400 магазинів. Торгівельні точки близько 400 штук. Дуже велика мережа. Вона у нас не по всій країні, вона у нас Харківщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Київщина, Житомирщина, Кіровоградщина, ось, може, Одещина ще також. Ну, не всі міста та області України вони взяли під себе, але у нас, наприклад, Дніпрі, ось в мене, я зараз тут сиджу, в мене, ну, я не знаю, на відстані 10 хвилин одразу 3 магазини. Туди підеш один, туди підеш один, туди підеш також один. У нас на кожній зупинці стоїть одне, а буває і по 2 «Море пива». Ну, «Хоп-хей» «Море пива» — це «Хоп-хей» по типу, ну, по типу, де ще пляшки продають, де такий крафтовий заход був. Що, в нас тут майже все лагерки, в нас тут представники, як я вже сказав, «Умань пиво» є, у нас тут багато FDB, багато фанатіка. Одразу скажу, що фанатік. Фанатік — це, скажімо так, чи «Море пиво» — це таке дочернє підприємство, чи навпаки, чи сам фанатик, дочернє підприємство від «Море пива». Ну, коротше, там співвласники плюс-мінус однакові. Тому ось частина пива – це ексклюзивна така штука, котра вариться лише для «Море пива» «Хоп-хеїв». І ще щось скажу, давайте про моє відношення, моє знайомство з «Море пива», і як я в цілому до нього ставлюсь, як до гравця на пивному ринку України. Через «Море пива» я не познайомився з крафтом, я не познайомився з якимись там вау-сортами, я для себе нічого такого не відкрив, хоча іноді там були колаби з FDB дуже прикольні, дуже-дуже цікаві, тому що в них якийсь рік був, що вони кожен тиждень випускали нову колаборацію. І це було прям крафтове пиво. Ну, я маю на увазі, що не стандартні сорти, але я тоді так не цікавився. Тому в мене, ну, «Море пива» завжди було просто зайти, якщо я хочу пива, щось візьму, там, літр, і все. І більше, не більше, не менше. І там, ну, або там бланш брав, або трембіт. Тому зараз ми по черзі все це пиво будемо куштувати, я сподіваюсь, потрохи. Я не буду готувати 15 келихів, підготував 6, і потім їх буду просто промивати. А пиво зараз частину я поставлю в холодильник, щоб воно, ну, дожило до 15-ї черги, скажімо так. І потрохи будемо починати, я чесно не знаю, я точно знаю, що ось ці два, вони потемніше, вони будуть на кінець, а так, ну, майже все лагери, апашки лагери, фруктове пиво, тому просто зараз, ну, таку кашу зробимо, тому що, ну, може апашки
також трошки на кінець, тому що дуже-дуже багато і майже все світлий лагер. Поїхали! Перше пиво, котре ми сьогодні будемо з вами куштувати, дегустувати і складати свою думку, це в нас Lightner. Пиво Lightner. Одразу давайте трошки інформації про це пиво. В мене все виписано. Зараз я його знайду. Назва Lightner. Це в нас Fanatic. 4,2% алкоголю, світлий лагер, ціна за літр 39 гривень, оцінка Untappd 2,77. А Lightner, я його пив, до цього воно мені здавалось, ну, таким водянистим пивом, і в цілому, як продукція Фанатіка, саме так от море пива, зараз ми це перевіримо. Але до цього в мене були такі думки, що Фанатік в нас це, ну, просто щось проходнякове, щось таке водянисте, нецікаве, і в пивній тусовці... Скажу я так. Ну, плюс-мінус такі ж самі думки. Давайте одразу спробуємо. Так, ну що, солом'яний колір. Вармати дефекти, ось так, неочікувано, але я тут чую, знову ж ви скажете, та ти усюди чуєш ці варені овочі. Але, ну, трошки солодовий, трошки кукуруза йде. Ледь. У смаку така ж сама тема. Воно трошки хлібне. Трошки водянисте, ну, водянисте не трошки, гірчинка повністю відсутня, це таке проходнякове пиво. Нічого цікавого, трошки є ось ця варена кукурудза. А так, ну, це знаєте, це саме те пиво, котре і така в нього ціна, котре беруть люди, щоб випити там 2 літри за вечір. Щоб просто його пити і не помічати. Воно легеньке, питке, якщо б там не було ось цієї кукурудзяної нотки, було б краще. А так, ну, просто швидко п'ється і все. Воно ніяке, ну це вода. Це вода трошки з кукурудзяними, пшеничними, хлібними, точніше, нотками. Я не знаю. Ну, від мене 2,5 бали – це не те пиво, котре варто вашої уваги. Спеку влітку, окей, можна випити дуже холодним. А так, ну, сенсу зайти за ним і сказати, що по типу, о, я хочу Lightner'а, давно його не пив. Ні, ну, воно не достойно вашої уваги. Тому 2,5 бали і, думаю, йдемо далі. Далі в нас йде вже лагер від FDB, від першої дніпровської броварні, First Dnipro Brewery. По інформації, 4,5% алкоголю, світлий лагер 49 гривень за літр, оцінка Untappd 3,17, доволі непогана оцінка. Знову ж таки, що я скажу, FDB – пляшкова їх лінійка, котра продається у нас в Сільпо, здається, тільки в Сільпо вона у нас продається, це за свої гроші дуже класний продукт. Тут більш чистий, більш такий стійкий солодовий аромат, але знову ж таки, ну, по типу, європейський лагер. Тут, ну, мабуть, майже нічим він і в ароматі не дає. Ось це непогано. Це ледь-ледь солодовий, дуже питкий, без дефектів, легкий, приємний лагерок такий європейський, український, знаєте. Ну, просто, щоб випити пиво. Воно може чуть-чуть трошечки воно таке солодкувате, але, ну, в цілому, ось це від FDB нормальний продукт. Я можу одразу це сказати. Непоганий, м'який та приємний нормальний лагер 3,5, ось так от легко я йому віддаю. Післясмак залишається, післясмак стійкий. Я б трошки би гірчинки піддав, але мені здається, це я вже знайду в пілснері. А по цьому лагерку нормальне пиво можу порадити спробувати, скласти свою думку, тому що, ну, від мене 3,5 бали. Це можна взяти, ось це такий ідеальний природний варіант, що на природу, на шашлики це можна чудово взяти. Трембіта. Ось це пиво, коли я перший раз куштував, я сказав, ого, воно яке гірке! Воно настільки гірке, прикольно, мені подобається. Це я до того, що я куштував перші свою IPA і так далі, коли я вже почав знайомитись, ну, саме з гірким пивом, та навіть з пілснером, пілснер гіркіший має бути. А тоді я сказав, вау, це настільки гірко, що як це можна пити, це так цікаво і одночасно несподівано. Ось така трембіта. Це в нас, знову ж таки, Фанатік, ексклюзив для морепива. 4,3 алкоголю, світлий лагер, 47 гривень за літр, 3,17 оцінка Untappd. Це не так цікаво, як мені здавалось раніше. Але раніше хто пив це пиво з келихів? Ну, справді. Як це бралось? Ти просто береш літр і десь сідаєш і п'єш її отак з горла. Ну, це в мене така естетика була. А якщо в келихи, то це пластиковий 0,5 і все. Ну, ось той. Я розумію, що саме я тоді вважав ось цією лютою гірчинкою. Десь ось там,
на ковтку є така непогана, приємна нотка, яка тобі нагадує якусь гіркоту. Але, ну, в цілому я вам скажу, що немає там прям вау-ефекту, немає вау-гіркоти. Але, знову ж таки, якщо ви тільки починаєте знайомитись з пивною культурою, то не ходіть море пива, шукую. Тоді мене це дивувало. Зараз це дуже водянисте, дуже проходнякове, в смаку без дефектів, і ось та якась нотка така непогана. Ковток, і воно так на нього йде. Щось прикольне. Ну да, світлий-світлий лагер, але все ж таки більш цікавіше, ніж лайтнер. А більше, за рахунок того, що тут три солоду, бачите, воно більш таке темне, більш цікаве. Тому це краще, ніж лайтнер, це від мене трієчка, це не краще, ніж... лагер, але я розумію, що скоро я не зможу їх вже порівняти, тому що я заплутаюся, що яким було. Але в цілому, ось виділити можу лагер від FDB. Ось це, ну, можна взяти. Воно більш легке, більш, знову ж таки, пустувате. Є ось ця прикольна нотка, і ледь-ледь гірчинка залишається на посмаку. Тому, ну, що, нормально, нормально. Хай буде, хай буде. Далі в нас іде знову First Dnipro Brewery. Це в нас... Пілснер. 4% алкоголю, як вказано на сайті. Це в нас чеський Bohemian Pilsner. 56 гривень за літр. Це вже така трошки вища цінова категорія. 3,32 оцінка Untappd. Ось чесно скажу, іноді заходжу, його беру 0,5. Чому б ні? Я це не збираюсь порівнювати з Pilsner Urquell. Але як самостійний Pilsner за невеликі гроші, знову ж таки, якщо ми беремо 56 гривень, то в нас за 0,5 тут, ну, до 30 гривень там з пляшкою, з кришкою вийде. Щоб ні, тому що пілснерів в нас не так багато в цілому на ринку, якщо ми в супермаркет заходимо. Солодовий дуже. Може, навіть кукурузка тут є. Блін. А ось це і мене розчаровує. Тут посторонні такі аромати і смаки. Я просто ось його тижні три тому пив останній раз. Він був непоганий, він був... Ну, я тоді також був в цей момент вже такий непоганий, знаєте. Але він був набагато смачніший. А зараз тут, да, тут приємна пілснерівська гірчинка. Її б хотілося б набагато сильніше зробити, але все ж таки... Ну, не знаю, не знаю. Я ось, саме ось цю версію я не хочу радити. Може, знову ж таки, система розливу в магазині дала збій якийсь, і в плані, може, там давно не чистили. Хоча, як я знаю, там в них дуже строго з усіма. Що там співробітники, прям в них іде... навіть цей камери зі звуком стоять, і там по скрипту вони мають все це казати. Ну, до речі, це іноді працює в мінус, тому що ти заходиш в море пива, там кажеш там то-то-то-то тобі, і стає людинка, повертається до тебе спиною, наливає пиво, то що спиною, нічого страшного, я розумію, наливає пиво, і починається собі ось цей піднос. А також до цього пива непогано підійдуть наші кряніки, солодкий, солоний аромат. Дуже класно буде розкривати ваше пиво. І також можу порадити новий пивний коктейль або сидр, котрий у нас там солодкий підійде. А для тих, хто не п'є, лимонад. Це плюс-мінус, знаєте, заскриптовано. В мене за багато років того, як я іноді заходжу в море пива, в мене вже відклалося ось цей скрипт, коли вони просто собі під нос щось бубнять. І просто для того, щоб заповнити умовну анкету якості, щоб з них там штрафні санкції не наклали на них, це не в плюс обслуговуванню йде. Я розумію, що, мабуть, власники море пива, коли впроваджують такі, ну, мотиваційні програми, мабуть, вони думають, що всі будуть так на підйомі, що «Ей, а може ви хочете то-то-то-то, вони доповнять вам пиво» і так далі. А ні, вони просто стоять, тому що їм це потрібно казати 300 разів на день. І просто там робот стоїть, і все. Я не пам'ятаю зараз, чи так відбувається, чи ні, чи є такі штуки. Але раніше 100% були, і це було, ну, прям, ну, знаєте, ну, не приший кобилі хвіст, як кажуть. Тому що, ну, прям погано це було. Зараз, чесно, не пам'ятаю. Зараз там за оцінку, ну, коротше, є скрипти є, і це не дуже класно. Тому що ти заходиш в будь-який магазин, і всі кажуть тобі одне і те ж саме. Але, ну, хто я такий, як кажуть. Гірчинка приємна, смак неприємний, ось так скажу. Якась посторонка тут є точно, щось мені не подобається,
Ось трошки, знову ж таки, кукурудза це зустрічається. Але гірчинка на післясмаку приємна. Тому мені здається, просто щось, чи партія не вдала, чи щось пішло не так. І від мене трієчка, натягнута така, натягнута трієчка на тому, що я все ж таки знаю, що це непогане пиво, якщо воно, ну, не в такому стані. Тому трієчка, не більше, не менше, радити, ну, не знаю. Давай так, якщо відштовхуватись від цього відео, від цієї спроби, то я не раджу це пиво взяти. Не раджу. Бланшер. Це така альтернатива Кроненбургу бланш, тому що в свій час не було жодного бланшу, окрім Кроненбургу на кранах, і він був настільки популярний. Він був найдорожчий, а він зараз найдорожчий. І тоді, ну, чесно, я там коли студентом був, для нас, я вже в якомусь відео це казав, що бланш це був прям такий приділ мечтані, знаєте, що ти думаєш, ех, так дорого, але так-так смачно. І ми його іноді, дуже рідко, але брали. І потім ось така штука, з'явилась бланшер, пиво бланшер пшеничне. І що я можу сказати? Я нічого не можу про нього сказати, окрім того, що в ньому 4 алкоголю, це в нас пшеничне пиво бельгійське, відбір або бланш. 57 гривень за літр. А хто це виробляє та яка в нього оцінка, я не можу сказати, тому що в Антапті я його не знайшов. Сам ось бланшер я писав і так, писав і латиницею, і на Фанатіка сторінці дивився, не знайшов. Я не знаю, це, скоріше за все, виготовляє Фанатік, тому що в них є бланш де Юкрейн. А пляшковий він там стоїть в АТБ, в Сільпово, здається, така ось синя етикетка. Але я не знаю, чи це те ж саме пиво. Якщо те ж саме, то там оціночка 3,24. Якщо не те ж саме, то може це і не Фанатік. Тут я не скажу точно. І, до речі, хто чекає, так, суперфінал бланшів буде. Суперфінал бланшів буде, я думаю, не в цю п'ятницю, в наступну п'ятницю, я думаю, буде суперфінал. Ми зберемо всі ці 7 або 8 бланшів, хто у нас вийшов з 3 випусків в фінал, і зробимо сліпу дегустацію. Ну, до речі, я коли його перший раз куштував, а я його пив, мабуть, всього один раз ще тоді, коли він тільки-но з'явився, в мене була реакція негативна, тому що я такий, що це таке? Приблизно так я тоді розмовляв. А зараз він не лимонадний, він трошки лимонадні нотки. А хто знає, як я вже, просто не полюбляю, коли в нас бланш, це лимонадна така основа. Тут коріандр прям сильно відчутний, трошки лимонність. Трошки лимонадність, але це в цілому непогано, воно не відштовхує мене. І на смак він нейтральний. О, до речі, він водянистий до горя, прям дуже водянистий, але він, знову ж таки, не лимонадний, не випирає ось ця цитрусовість, не випирає хімозність, знаєте, такий освіжувач повітря іноді зустрічається у бланшах. Що скажу, від мене 3,25 він заслуговує. Ось саме зараз, саме в цю хвилину 3,25 я йому ставлю, тому що це легесенький, питкий, приємний, коріандровий, трошки цитрусовий, трошки мильний, трошки лимонадний, ось ледь-ледь. Він не супер чистий, але доволі непоганий варіант, я скажу так. А далі в нас йде вже такий загально визнаний українським споживачем Кроненбург Бланш. Бланк, блан, як скажете. 1664. В нас його виробляє саме в Україні, це Карлсберг Юкрейн. По інформації, це одне з найдорогих варіантів пив, що в нас сьогодні є. У нас 85 гривень, знову ж таки, стиль, відбір, 4,8 алкоголю, оцінка Untappd 3,48 у нього. 85 гривень, це найдорожче пиво, також як і штучний інтелект, Апашка. В сліпій дегустації тоді я відгадав, де був саме Кроненбург. Ну і тут я його відгадую, це просто дуже лимонадно, дуже несправжнє воно, знаєте, дуже несправжнє пиво. На ароматику, ось мені цей мильний такий освіжувач повітря, знаєте, такий кондиціонер, котрий ти в пральну машину додаєш, такий лимонний. Мені не подобається цей аромат. Але раніше, я ж вам кажу, я за своє життя, ось в період десь, мабуть, років з 19 там, по 23, я випив того бланшу стільки, що аж страшно думати скільки. Прям дуже багато було випито. На смак, до речі, більш нейтрально. Ось зараз другий ковток, це дуже солодко. Солодко, трошки хімозненько, здається, знову ж таки, нікого не звинувачуємо. Я хочу порівняти з цим. Він постояв, і він трошки почав видавати те, що не має видавати. Він почав видавати ось цю неприємну солодову нотку. Знаєте, є такий прикол в пиві з розливаєк. А саме, ось, до речі, не знаю чому, але так воно і є, що з хопхеїв, з морепива є такий прикол, то що ти коли береш його,
ти його відкрив, і якщо ти взяв там 2 літри в одну тару, то все, тобі дуже швидко потрібно його випити, тому що, 2 літри ти точно швидко не вип'єш. Воно видихається моментально. Воно отак втрачає свої смакові властивості дуже швидко, воно стає просто ніяким. Ось просто тільки-но воно стає трішки теплішим, і ви вже відкрили пляшку, то все, воно дуже швидко виздихає. Ось я так скажу. І тому сьогодні майже все, я думаю, піде туди в раковину або в унітаз, тому що це такий випуск, щоб просто познайомити вас, не щоб мені ввечері нажертись. Ні, вибачте, ви не думайте, що я все це вип'ю, тому що це буде дуже складно пити. Ну, я скажу так, якщо ми беремо бланшер, хто придумав цю назву? Якщо ми беремо бланшер, то його потрібно ось налити в келих, холодненьким, і одразу так от оп-оп-оп, 0,5 швидесенько за 15 хвилин, за 10 випити, і тоді він буде гарно заходити. Це саме на мій смак. Дуже засолодко, але і залимонадно. Але якщо він постоїть, він буде все ж таки більш чистий і більш приємний, ніж той самий бланшер. Тут 3,25 також дам, тому що це на дистанції буде грати з вами нормально, але це просто не мій смак. 3,25, щось таке. Ну, бланш нас всі полюбляють, це один з найпопулярніших сортів, саме Кронінбург, один з найпопулярніших бланшів нашої країни. При тому, що у Кронінбурга є доволі непоганий лагер. Дуже непоганий лагер за свої гроші. Тому що за свої гроші, коли по знижці. Я його брав по знижці за 25 гривень, здається. Лагерок прям дуже смачний. Там за 50 не потрібно його брати само собою. Краще вже там, я не знаю, лагер цей від FDB взяти. А так, ну, всі знають, всі пам'ятають це пиво, тому я тут вам нічого нового не скажу. Просто це не мій смак, не мій формат. Ті бланші, котрі мені подобаються, вони більш коріандрові, більш трав'янисті, ніж цитрусові лимонадні. Ось так. А ось зараз нас залітає вже такий нетиповий варіант пива з море пива. Ось ця тавтологія мене самого бісить, чесно. Умань пиво, Вайсбург. Раніше його не було. Чесно, раніше його не було. Він з'явився десь рік тому. Ну, так, плюс-мінус, якщо згадувати. Десь рік тому він з'явився, Умань пиво, в мене є келих Умань пива, як цим не скористатись? Один я вже розбив, на жаль. У мене ще є кепка Умань пива. Хей! Але в мене з Умань пива, як ви вже могли бачити на сторінці, на каналі, є відео, і там воно не дуже компліментарне вийшло, скажу чесно. Так, Умань пиво лагер, що ми можемо про нього сказати? 4,7 алкоголю, світлий лагер, 60 гривень за літр. Це в нас дорожче, ніж те, що там було в нас. І оцінка Untappd тривала, до речі, доволі, ну, така середня, непогана оцінка. Прям на межі. А, ні, ну, ладно, окей. Фруктових, овочевих ноток тут ледь-ледь. Я ото зря зараз наїхав на них. Але якщо воно постоїть хвилин 20-15, то все, біда, це буде неможливо нюхати, це неправильне слово, вдихати аромати. Ну, і температура грає на його користь. Одразу. Це 2,25. Це дефектно. Це дуже солодко, це неприємно, це не потрібно. Я кажу, його рятує зараз тільки температура. Тільки температура грає на руку цьому пиву. Тому що, якщо його порівнювати з Лайтнером, то Лайтнер переможе. Тому ось я Лайтнеру 2,5 поставив, я розумію, що Лайтнер краще, ніж це. Тому що я знаю, як поводить себе ось це пиво, коли воно трошки постоїть. Ну, воно засолодке. Воно трошки овочеве, воно неприємне. Якщо ми приберемо всі ці дефекти, скажете, що книжок начитався, щось там повиділувався, і тепер він усюди каже один і той самий дефект, що овочеве пиво. Але, ну, це дійсно, у нас найчастіше воно повторюється. Ні, це точно не моє пиво, може комусь воно подобається. Знову ж таки, на фоні іншого пива на кранах воно виділяється. В нього, здається, знаєте, такий унікальний смак. Він такий, солоденький, з чимось цікавим. Але так не має бути. Так не має бути. Світлий лагер не має таким бути. Це не потрібно брати, знову ж таки, не через те, що я не полюбляю Умань пиво. Ні. Просто, ну, це погано. Це просто погано. Наступний у нас Alles Gut. Це в нас, знову ж таки, фанатик 4,5 алкоголю, світлий лагер, 53 гривні за літр, оцінка Untappd 2,74. Що я скажу про нього? В свій час
А це вже, ось я пам'ятаю просто моменти, коли я повернувся до Альцгута, я колись там його куштував умовно, і в мене подруга десь у році 19-му, ми там зазвичай коли збирались, вона така, мені Альцгут бери. Та окей, візьму. І ось то я брав Альцгут їй, думаю, та й собі щось візьму. І отак от декілька разів було. І він мені такий був, ну, знаєте, такий пшеничний, прям такий хлібний-хлібний. Я його не пив давно, я не пам'ятаю, який він. Але знову ж таки, ось ці відголоски, ось ця ностальгія, вона залишилася. Що тоді він мені подобався, ми тоді брали ось саме прямо полторушку береш, і він там до кінця не доживає. Він просто мертвий вже ніякий. Але нормально заходило, не було всіх цих крафтів, було спокійне життя. Тому я знову кажу, біргіки, не дивіться це відео, тому що, ну, це вам не сподобається. О, він взагалі не має ароматики. Ні, чесно, ось прям взагалі нічим. Воно взагалі ніяке. Весь цей час в мене була пауза на ютубі, вибачте. Воно взагалі ніяке, ось прям мертве. Ну, прям ароматики ніякої. У смаку... А я знаю, що у смаку. У смаку вершкове масло. Так не має бути. А ось цей... Така межа, знаєте, між маргарином та вершковим маслом. Ось що це мені нагадує. Ось тільки це є у смаку. Більше нічого. Воно до горя водянисте, воно до горя ніяке. І ось... Да, ось цей вершковий... Я знайшов цей дефект, тому що я про нього читав, я не розумів, типу, та, а як він має бути, що, як він вирізняється. Тут це є. Коротше, йому я ставлю... Та 2,25, хай буде. 2,25 це мені колись подобалось, зараз я відчув це у смаку, і це дуже неприємно, я це допивати точно не буду, хоча допив келих, бачите, ось такий є. Така чесна людина. Не потрібно брати Альцгут, знову ж таки, не потрібно, не раджу. Черговий лагер, це вже, я не знаю, 8-9 сорт пива, стільки в мене ще в відосах не було, мабуть. Це в нас Берлінгер, що б воно не значило, я ніколи не розумів, знаєте, коли я приходжу в море пива. І ось там дійсно так воно було. Ось я коли був такою людиною, котра, ну, не скуштувала багато різного пива. І я заходив, і я такий, Альцгут, Берлінгер, Трембіта, туди-сюди, щось дуже багато і незрозуміло. І все лагер. І так воно сьогодні і на огляді. Дуже багато, ось там Лайтнер. Якщо ми FDB не беремо, якщо ми беремо Фанатік, дуже багато схожого однотипного пива. Воно, мабуть, відрізняється, я згоден. Воно, мабуть, відрізняється по процедурі виробництва, по там засипі, по кількості хмелю, по затиранню. Все це відрізняється, але ось така думка у споживача, що ти заходиш, ти такий, оберу ту назву, котра мені більше подобається. Ось якось так. Або, ну це я ще не куштував. Десь так. І потім ти його куштуєш і згадуєш, а Лайтнер відрізнявся якось чи ні? Ну, Лайтнер це не з класичних. Ось Берлінгер, Альцгут, вони давно, прям давно-давно були. А Лайтнер, він трошки пізніше з'явився, як такий найнижчий сегмент в плані цінової політики, і він зараз найнижчий сегмент. Що в нас по Берлінгеру? Я завжди думав, що він берлінер, а він берлінгер. Так, це в нас Фанатік, 4,5% алкоголю, світлий лагер, 49 гривень його ціна, 2,77 оцінка Untappd. О, тут найбільш такий... Він легенький, він такий... Оце лагерний, звичайний лагер з мас-маркету по ароматиці. А вони відрізняються, до речі, да. Може, трошки льодяників там є. Ось ці дюшески. Але іноді мені це подобається. Хтось одразу скаже, що це, друже, ну це ж також дефект. Але іноді якісь дефекти, знаєте, кладуться так, що ти такий, там можна і випити. Тому я ніколи не осуджую. Ось я просто висловлюю думку, котру я відчуваю саме зараз цей момент. Тому, знаєте, якщо я буду робити перетест Берлінгеру, новий огляд, я не знаю, що може статися, щоб я зробив ще огляд Берлінгеру, але, то на наступний раз я можу сказати, ой, та воно дефектне таке. Це сприйняття, ось відчуття того, що я споживаю прямо зараз.
ось така думка. Це дуже суб'єктивно все. Але зараз він мені більше подобається, ніж інші, і, мабуть, це на їх фоні. Просто мені, наприклад, ось ця смак-ароматика, вона мені більше заходить. Тому я йому, він легкий, ось цей легкий, приємний, котрий я можу прям попивати. Ледь-ледь терпкість, ледь-ледь гірчинка. Прохідне пиво, на післясмаку нічого не залишається, але воно для мене менш дефектне, менш овочеве, менш маслянисте якесь, більш приємне. Йому я поставлю, це не краще, ніж FDB-шний лагер. Ось так я скажу, це точно не краще, ніж FDB-шний лагер. Це не краще, ніж... А що там ще? Ось все, знаєте, дуже багато варіантів пива. Це непогано, це... 3,25, ось прямо зараз від мене, це можна взяти, скуштувати, на мою думку. Ну, окей, окей, ось я йому так скажу, окей. Переходимо до тропічного пива. Ось так скажу, фруктове пиво. Це відносно новинка, це один з наймолодших сортів, котрий є у Фанатіка. Це Фанатік Манго. Коли всі пивовари крафтові вже так задовбали, прям варити пиво з манго, ось знаєте, манго-маракуя, це прям, ну, настільки заїжджений вже смак, ну і саме манго, мілкшейк манго, усюди манго, і прям воно дуже набридло. Я не прям фанат манго, але воно набридає саме у пиві, тому що його дуже часто усюди використовують. Фанатік, як на мене, вирішив запригнути, знаєте, в останній вагон, і все ж таки, а ми також можемо, тому що, я розумію, аудиторія море пива, вона, можливо, не знайома з тим, що ось мангове пиво, воно прям, по типу, може бути і за невеликі гроші, до речі, може бути. Людина скуштує це мангове пиво, вона знайде потім ще якесь мангове пиво, якщо їй це сподобається, і подумає, а, так ще й таке є. Тому для розвитку культури це плюс. Про саме пиво, про це. Фанатік Манго, 4,2 алкоголю, фрут бір стиль, 50 гривень за літр, всього 50 гривень за літр, 3,20 осінь кантап, до речі, непогано. Легкий освіжаючий лагер з ніжними нотами солоду та хмелем, який проявляє себе відтінками тропічних фруктів. Має освіжаючий збалансований смак з вираженими нотами манго та приємний хутко згасаючий солодкувати після смак. Знаєте, що погано? Те, що ти не можеш знайти склад цього пива. Я розумію, що може там, якщо покопатись, зайти там на сайт Фанатіка і так далі. Хоча я заходив на сайт Фанатіка, в них каталог є, PDF-ний файл, і там немає цього пива. І ось складу пива мені не вистачає. Я не можу знайти склад не на сайті «Море пива», якщо я не помиляюсь, здається, його там немає. Я не можу знайти склад на сайті виробника. Я не знаю, з чого складається це пиво, а мені було б цікаво ось саме, наскільки воно мангове. Що там екстракт манго, чи пюре манго було додане, що саме там було. Чи ароматизатор манго. Ось цікаво. Але, як бачите, ніде не можу знайти. Я по складу зараз подивився в застосунку, і тут вода, солод, хміль, дріжджі, все. Ну, ні. Чесно, ні, тому що це не хміль надає настільки аромат манго. І ви називаєте пиво манго. Тому вибачте, ви або пишіть повноцінний склад. Ну не може тут бути, що тут немає манго, ароматизатору, соку, пюре, концентрату якогось. Ну щось має бути. Я не думаю, що це хміль так відіграв. Воно б так дешево не коштувало, якщо б хміль відігравав настільки сильно. Тут прям ароматика така, ну манго є. Тропічні фрукти, знаєте, сік мультифруктовий. Ось така ароматика. Хміль просто так її не надасть. Щось там ще є у складі, що вони не вказують. І це погано, мені це дуже не подобається. На смак водянисто, нотки манго залишаються. Гіркоти взагалі немає. Хміль гіркоту не залишав. Ну, це альтернатива ось цим сидрам-елям, котрі... Хімозні штуки, котрі видаються за справжні, там, за 3 копійки, за 38 гривень за літр. Воно питке, воно спеку може залетіти, але це не цікаво. Це хімозненько. Це мені реально нагадує дійсно ось ці всі по типу сидри, знаєте, там сидр, черешня, манго, маракуя, арбуз, диня, блюкурасао. Ось такий, знаєте, смак. Зробимо ароматизатор. Ось мені це все нагадує ось таку штуку. Не подобається. Тому від мене це 2,75, 2,75 хай буде. Ну таке, воно в спеку зайде. І воно зайде людям, котрі полюбляють ось такі фруктові штучки. Але краще
поглиблюйтесь в крафти, ви там знайдете такі приколи з манго. Там такі штуки роблять, що аж страшно думати, тому що мілкшейк манго якийсь, та навіть якщо б ми просто, якщо ми дуже сильно не занирюємось в крафт, то ми заходимо в сільпо, купляємо мілкі манго від мілкі манго, мілкшейк манго, я не пам'ятаю, як саме називається, від Андервуду, помаранчева така баночка. І все, ось це мангове пиво, непогане, з масмаркою, там за 75 гривень 0,3. Я розумію, що тут літр за 50 гривень, але ми про культуру споживання все ж таки. Медове пиво. Honey Lager від FDB. Це ще одне пиво, котре в свій час багато, ну як, відносно багато пив. Воно мені подобалось, і потім стався такий момент, що воно в один момент стало дуже-дуже водянистим. Воно стало дуже таким, ну знаєте, ніяким. Чи то я знову ж таки більше розпробував і такий, що ні, ось це мені вже не подобається. Чи щось змінилося, і воно стало інакшим. Але це саме те медове пиво, котре завжди прям віддавало медом. 4,5 алкоголю, 55 гривень літр, світлий лагер, 3,05 оцінка Антап. Це все прикольно, але мені здається, що знову ж таки у нас у складі про мед, про ароматизатор, про щось не буде нічого згадано. Ми зараз це подивимось. Вода, солод, ячмінний, світлий, карамельний, хміль Альта, заграва, дріжджі. Так, це в нас два хмілі. Але немає, знову ж таки, про мед нічого. Значить, знову ж таки, якісь є ароматизатори, скоріш за все. Це прям мед-мед. Ось чесно, ароматика прям мед-мед. Ось той мед, котрий такий, знаєте, він прозорий, він такий жидкий, я не знаю, як він саме називається, як прийнято його називати, але дуже-дуже прям медовий аромат, ну прям натуральний мед. У смаку це пусто, ледь терпко, ледь гірчинка, прям вона приходить, одразу вас залишає, і квіточки на післясмак. Це приємне пиво, одразу кажу. Якщо ви полюбляєте мед, вам, ну, не те, що необхідно, але я можу порадити його скуштувати і зрозуміти, що окей, десь все ж таки у нас мед хтось транслює смак меду і аромат. Але що у складі, звідки цей мед тут з'явився, я не знаю, чесно. Тому що, знову ж таки, там не написано, що звідки мед. Концентрат, ароматизатор, що там було, звідки цей аромат, я не знаю. Так, це одне з небагатьох варіантів медового саме пива в Україні, котре може складно знайти, безумовно, таке може бути, але воно відповідає заявленому. Ти береш, ти такий, ну так, це медове, не як у нас у інших виробників. 3,5. Ось зараз 3,5. Я згадав цей смак, мені ностальгія трошки підвищила цю оцінку. Це приємне, медове, непогане пиво. Тому я можу радити, якщо ви полюбляєте мед. 12-те пиво на сьогодні. Вже 12-те. Це в нас фанатик Кріо Апа. І по думці багатьох людей, кого я знаю, це пиво, ну, є найцікавішим зі стандартних сортів, котрі на постійному стані знаходяться на кранах ось море пива. Тому що це вже більш-менш цікаво, більш-менш виразно, трохи з гірчинкою, трошки тропічності. 4,7 алкоголю, це в нас American Pale Ale, 59 гривень ціна за літр, 3,45 оцінка Untappd. Доволі непогано. Ледь-ледь хміль грає. Це схоже на такий цитрусовий аромат, легенький, приємний. Алкоголю тут, ну, мало, 4,7, він прям приємненький такий. Без дефектів. Тут якраз мені, окрім цитрусів, відчувається нормальне хмільове манго. Ось те, що йде від хмелю. Не те, що йде від ароматизаторів, а те, що саме від хмелю йде. Тому ось це дуже-дуже непогано. Знову ж таки, так, це трохи пустувато. Це не так цікаво, як ви очікуєте від American Pale Ale. Тут є приємна гірчинка. Тут є приємність, тут є легкість, його можна брати, його можна пити, його можна багато випити, воно не набридаюче, я перевіряв на собі. Я можу літр цього пива взяти і випити ввечері там після роботи, можу випити. Його можна брати. Це один з найкращих представників того, що продається саме в море пива на постійних сортах. Це класний варіант, я йому ставлю 3,5 бали, тому що за свої гроші, за те, що це поруч біля дому, за те, що це приближає нових людей до крафту, щоб вони скуштували це і сказали, вау, прикольно, а яке ще таке схоже пиво буває, і їх співробітник, менеджер цього магазину, він сказав, наприклад, Хопхею, сказав, а ось у нас в холодильниках є
Ось такий варіант. І там направив вже на Варвар, направив на Андервуд, котрі там стоять. І людина скуштує, і така, а, отак от навіть можна. І настільки насиченіше можна. Я ось про це, про те, що це такий поштовх людини до світу цікавого, якісного, смачного пива. 3,5 бали це нормально, це має залишатись на кранах і має продаватись, і має знаходити свого покупця. Нормас. Штучний інтелект. Так, штучний інтелект, вони варять разом з FDB пиво. Ну, як би це дивно не звучало. Це вже, я не знаю, ну, з голови беру, тому що я не уточнював, яка саме це колаборація штучного інтелекту і FDB, але я думаю, десь 5, 7, 10, ось плюс, ну, більше 5 так точно вже було. Навіть там з трояндами робили пиво, і воно було таке цікавеньке насправді. Так от, це Апашка, штучний інтелект, тонік IPA. Перша дніпровська броварня, 5% алкоголю, це в нас, знову ж таки, APA, American Pale Ale, 85 гривень за літр. Оцінка антапу цього пива 3,27. Ароматика, я не знаю, десь віддалена, ледь-ледь тропічна, ледь-ледь-ледь-ледь-ледь якісь фрукти, але дуже далеко це не рахується. Це проходняк. Чесно, я це порівнюю з Кріоапою, і коли я порівнюю це з Кріоапою, так, тут більш деталізована тропічність. Ось саме фруктовість така, вона більш деталізована. Вона не прям настільки залітає, що ти такий, оце спектр смаку. Ні, як альтернатива для Апашки за 85 гривень за літр, якщо не посилатись на Кріоапу, котра стоїть в тому ж самому магазині, то це можна взяти, безумовно, тому що за таку ціну це нормальний продукт. Чому я так кажу? Тому що я беру, знову ж таки, ціни на наш крафтовий асортимент, котрий є на ринку. Якщо ми беремо на розлив, то він там буде від 140, 190 гривень і вище, вище, вище. Так, український виробник, український крафт. І коли це йде мова про Апашку, вона тут не така насичена, вона не прям виправдовує всі моменти, котрі ти від неї очікуєш. Але за 85 гривень літр ти можеш знову ж таки познайомитися з цим стилем. Від мене це отримає знову ж таки 3,25, це можна скуштувати, можна скласти свою думку, але коли ти розумієш, що це не постійний сорт, це пиво, воно зникне через там 2-3 тижні і більше не з'явиться ніколи, то ну, я сенсу не бачу. Це одноразове пиво, ти його скуштував і забув. Ось і все, ось таке пиво. Браунвальд. Темний лагер. 4,8% алкоголю, 50 гривень за літр. Оцінка антап непогана, 3,29. Це у нас темний лагер з карамельно-кавовим ароматом, м'якими тонами паленого солоду і відтінками житнього хліба в смаку. Звучить гарно. Він у нас такий, ну, напівтемний насправді. Він такий, знаєте, Amber Ale по кольору. Ну, Amber Lager. Я його, може, пару разів в житті пив, але взагалі не пам'ятаю, про що це пиво. Трошки карамельне все. Трошки карамельні ароматики. Непоганий, коли вам набридає лагер, можна взяти ось саме по ароматиці, можна взяти цього пива і ось, прям непогано. Ну, такий палений карамельний солод. У смаку непогано. Ось це реально те пиво, котре йде вам на альтернативу, коли ви, ну, не дуже, але все ж таки втомились від лагерків. Ось це максимально непогано, це реально водянисто. Карамельно, трошки палено, нормальний варіант пива. Тож там в антапті, до речі, і стоїть, я, мабуть, те і поставлю. Де воно? 3,25. Ну так, 3,25. 3,25 – це непогане пиво, яке вам розбавить емоції після ось того, як вам набридлі лагерки. Виберете ось це, оновлюєте рецептори, і все, все нормально. Тому, ну, це непогане пиво, яке можна взяти, ось я ж кажу, як альтернативу чомусь. На постійному його брати, або в великій кількості, я не бачу сенсу. Це просто пиво, котре вам просто оновить рецептори. Отак, 3,25, нормас, має існувати, і гарно, що воно існує, воно мене здивувало, чесно. Останнє пиво на сьогодні. Останнє 15-те пиво на сьогодні, це дуже багато за один випуск, це в нас портер, Балтійський портер від Фанатіка. Що є Балтійський портер? Якщо звичайний англійський портер це в нас ель, то Балтійський портер це в нас лагер, лагерні дріжджі.
по інформації стосовно цього пива. Це у нас 5,6% алкоголю, 58 гривень за літр, оцінка Untappd 3,48. Палений солод, кавові зерна. Приємно, легенько, нормально. Тут нічого я не скажу, це приємний аромат. Ну, прям палений солод. І знаєте, що мені ще насіння? Ось саме соняшникове насіння, таке обжарене, обсмажене, воно прям відчувається. Тут без питань. Це єдине темне, саме ось темне пиво, котре продається в хопхеях «Море пива». Тому, як альтернатива всьому іншому, як якісна альтернатива, я б його брав просто, коли я хочу темного пива, темного портеру. Я б його брав, тому що це дійсно непоганий варіант, котрий можна брати. Він має насиченість смаку. Він не дуже він трошки водянистий, але не дуже водянистий. За свої гроші це прям топчик. Тому йому я одразу 3,75 ставлю. Смак трошки водянистий, палений солод. Карамельність, кавовість, все це зустрічається. Тому в підсумку, мабуть, він найзбалансований з усіх варіантів пива, що сьогодні були. Це найтака приємніша штука, найцікавіша, ну, вона й найміцніша. Тож, задумайтесь, чому я так кажу. Але після 15 сортів ось цим завершувати дуже приємно, тому що воно... Дійсно, воно очищує максимально всі рецептори, всі ці варіанти лагерів, манго, там ось всі апашки, все, що сьогодні було, бланші, воно прям забувається і залишається ось цей легенький, палений, приємний солод. Фіналізуємо на сьогодні. Це був найскладніший, найрізноманітніший, при тому, що і найоднаковіший, складний випуск. Що можемо на сьогодні... Які підсумки зробити? А серед розливаєк, котрі є в Дніпрі, ось розливаєк, котрі системні, котрі франшиза, мабуть, хопхей, море пива – це найкращий варіант. В плані того, що тут можна знайти щось цікаве для себе. Тому що якщо ми беремо інші розливайки, знову ж таки, я саме про Дніпро говорю, то там, ну, там на кранах буде все дуже погано. Там буде також більшість лагерів, але вони будуть по типу Полтавпиво, фейковий якийсь Карлсберг, якісь незрозумілі сорти, якісь пародії навіть на Фанатік. Серйозно, навіть таке буває. І це все буде дуже нецікаво і, ну, і не потрібно. Тут нас можна зустріти декілька саме цікавих, приємних сортів, котрі можуть людину потім привести до більш цікавого, більш інтенсивного, насиченого. Я не просто про крафт. Може він, ну, може людина дійде, знаєте, до бельгійського пива. Може і так буде. Давайте так, що я на сьогодні відмічу, що можна прийти, взяти, скуштувати, або для того, щоб очистити рецептори, давайте так. Це безумовно. Безумовно. Ось сьогоднішній переможець – це Fanatic Porter. Fanatic Porter можна брати прям ось... Ну, знову ж таки, в форматі 0,5. Ось це формат 0,5. Ти просто трошки випиваєш, все, відчув, зрозумів. Браунвальд може порадити як такий, ну, легенький, слабенький, але все ж таки непоганий варіант пива. І далі в нас, серйозно, далі я можу Кріоапу точно раджу і, мабуть, лагер від FDB. Ось сьогоднішні висновки. І, може, Берлінгер. Все ж таки. Ну, і також, мабуть, я все ж таки скажу, що медовий лагер, якщо ви хочете саме медового пива, при тому, що я не знаю, як там той мед додається, але його можна іноді скуштувати. І знову ж таки, найкращий в форматі 0,3, але такого формату немає. Тому 0,5 берете, куштуєте, складаєте думку. Інше, провальне. Провальне сьогодні для мене особисто найпровальніший вийшов FDB Pilsner. Тому що я його куштував 3 тижні тому, він був взагалі інший. Провальний умань пива, але це ми всі знаємо. Ну, ось ці всі середняки далі, там ідуть трембіти. А, Алісгуд також дуже погано вийшло, тому що там ось це вершкове масло, це дуже неприємно було. Ну, коротше, ось така штука. Що ми маємо? Ми маємо 15 кранів, з котрих 5 норм можна брати точно. Я хочу, щоб ця система розвивалась, щоб все ж таки культура споживання пива в Україні отримувала розвиток. І я сподіваюся, що саме ось море пива також буде до цього причасним. Хоч ось тим, що в них вже є крафт в хопхеях. І це класно.
Ось це класно, тому що людина може скуштувати щось нове і потім для себе відкривати світ пива. Ну і що? Як завжди, ми підписуємось на канал, не підписуємось, це все ваш вибір. TikTok, Instagram, Telegram, як завжди, посилання в описі. Пишіть, що саме знімати далі, пишіть, наскільки вам сподобається такий формат, такий тяжкий, і наскільки мені потрібно робити такі великі випуски. Я сподіваюся, що не потрібно, тому що це була така одноразова акція, отак скажу. Тому, як завжди, всім гарного дня, гарного вечора і споживайте смачне пиво.